Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 8 червня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні про таке. Перепалки у соцмережах. За публікацією у Фейсбуці погрози фізичною розправою. Новицький замок. Реставраційні роботи досі не розпочали. Злодії не сплять. Як вберегти свою оселю від грабіжників? Захист прав ув'язнених. Прийом громадян. Закарпаття відвідала перша леді України та перша леді Угорщини. Сьогодні, 8 червня, у селі Ратівці, що на Ужгородщині, урочисто відкрили Центр медико-соціальної реабілітації дітей імені Святого Михайла. Участь у церемонії взяла дружина президента України Марина Порошенко та президента Угорщини Аніта Герцех. Ужгородська райдержадміністрація отримала нового керівника. На цю посаду президент України призначив Еріку Кинєв. Відповідне розпорядження глави держави розміщене на його сайті. Нагадаємо, що із серпня 2015 до березня 2018 Ужгородську РДА очолював Анатолій Синишин. За публікацією у Фейсбуці погрози фізичною розправою. Активіст громадської організації після статті у соціальній мережі, яку він написав про одного, як він його назвав, псевдоактивіста, хвилюється за своє життя. Чоловік, про якого йшлося в дописі, почав телефонувати та погрожувати. До того ж, ця ж сама людина вже не один рік тероризує директора Свалявського лісгоспу та звинувачує в крадіжках лісу і отриманні хабара. Хоч безліч перевірок, ніяких порушень закону на підприємстві не виявили. Більше про це у нашому сюжеті. Погрози Євген, активіст громадської організації «ДОСТА Закарпаття», почав отримувати кілька тижнів тому. Телефонні дзвінки з'явились після його публікації у мережі Фейсбук про одного місцевого жителя, який, за словами Євгена, не має права позиціонувати себе як захисник природи, адже неодноразово був помічений за крадіжками лісу. Я поставив про нього публікацію у мережі Фейсбук, де написав, що як людина, яка раніше викрадала ліси, може тепер займатися захистом лісів. Ну і він мені почав телефонувати, і в нашому діалозі виникли погрози. Або я видаляю публікації всі про нього, або він зі мною фізично розправиться. Я написав заяву до поліції. Погрози, які отримував, Євген записав на свій телефон. Зарплату не треба, як знаєш, мати інвалідність, нашу, вже мати пенсію. І треба встраювати на роботу. А як напишу заяву на вас? Пиши, то не можеш їздити, хоч я б'є. Що? Це вже і так собі заробив, але навіть часу приїде, запакує, що. Євген звинувачує чоловіка і в інших гріхах – перевезені нелегальних мігрантів та незаконні торгівлі яворами цінної породи дерев. Чоловік каже, його опонент неодноразово навіть цим вихвалявся перед іншими. Ми можемо це вернути до явора, якого ми возили. Чорним. Я людям допомагав. Всі це знають, і навіть є на відеозаписі, як він признається, що раніше він возив явори цінну породу дерев. Як виявилось, Євген не єдиний, кого ця людина тероризує. Директора державного підприємства Дуфенця Олександра він неодноразово звинувачував у отриманні хабарів та крадіжках лісу, що, за словами працівників лісгоспу, не має під собою жодних підстав. У свій час директор йому не дав хазяйнувати в лісі так, як він бачить своє хазяйнування. Чисто бандитський підход, що хочу, то роблю. Йому кажеться, що все, що в лісі робиться, все крадуть. Ходячи по законних рубках, знімаючи на камеру пні, які узаконені, він не розказує, що на цей пень є лісорубний квиток. Він просто говорить, що то самовільна рубка. І лише для того, щоб лісник заробив, щоб було що понести директору деньги. Тим часом безліч перевірок різними інстанціями ніяких порушень закону на підприємстві не виявили, кажуть у Свалявському держлісгоспі. А всьому виною – особистий конфлікт між цим чоловіком та директором підприємства, які, до слова, є сусідами. Є спеціалісти, у нас є перевірки, з яких ми, от у нас, як я ж кажу, що рівно рік тому у нас почалася перевірка, була серйозна комплексна ревізія агентства з залученням спеціалістів з різних навіть областей. І майже весь рік ті перевірки не переходили різними інстанціями, починаючи там податкові, екологія, фінансова інспекція. Тобто, і все це робиться, тому що він звертається, відповідно, вони повинні реагувати, проводять ревізії. Але щоб підтверджувати ті факти, ну немає того, що він малює. Це є прес, під яким ти працюєш, бо ти розумієш, що от завтра на тебе ще хтось приходить перевіряти, ще, тому що от вже мають вас знімати, вже вас мають всіх розганяти. І в такому працювати некомфортно. Тож, як вирішиться конфлікт та якою буде реакція від правоохоронних структур, розкажемо вже у наступних випусках новин.
Жителі Мукачевщини оговталися після карантину внаслідок поширення африканської чуми свиней. Нагадаємо, інфекція поширилася у серпні 2017-го, як наслідок усіх тварин у селах Нижній Коропець, Повшино та Шенборн вирізали, а у фермерських господарствах спалили. Селяни вже завели нове поголів'я тварин для власного споживання, незважаючи на те, що людям збитки не компенсували. Чи минула небезпека назавжди та чи можливі нові спалахи хвороби, дізнавалася Ірина Ковальчук. 8 місяців минуло після 40-денного карантину, введеного у серпні минулого року на Мукачівщині після спалаху африканської чуми свиней. Я зарізала, тому що була така вказівка. А тепер тримаю. І все добре. І я думаю, що буде все добре. Збитки я не просила. Нам то не грозить. Аби локалізувати поширення інфекційної хвороби, все поголів'я тварин у домогосподарствах трьох населених пунктів – селах Нижній Коропець, Павшино та Шенборн – люди вирізали, а на фермах спалили. Орієнтовна цифра, яку я ще можу пам'ятати, це було 76 дворів, то приблизно біля 100 голів свиней. Люди всі добровільно, добросовісно порізали свої свині для того, щоб не розповсюджувати інфекцію. На ім'я голови Мукачівської районної державної адміністрації було від громадян Нижнього Коропця написано 59 заяв на нарахування компенсації збитків, отриманих при передчасному умертвлінні 120 свиней. Однак у резервному фонді Мукачівського району немає зайвих коштів, тому виплата компенсації неможлива. Незважаючи на відсутність обіцяної компенсації, місцеві жителі після карантину почали купувати поросят для вирощування свиней для власних потреб. У Держпродспоживслужбі заспокоюють, загрози африканської чуми свиней на Мукачівщині немає. На даний час проводиться також масове щеплення свиней домашніх, а також у фермерських господарствах проти класичної чуми свиней. 16-17% воно все-таки допомагає. Людям вже є можливість потихеньку закуповувати, тому що прийшов зимовий період, прийшов весняний період, тепер жаркий період сонця, а сонце дуже негативно впливає на вірус чуми африканської. І я думаю, що певно, що люди потихеньку будуть відновлювати. Проте фахівці радять власникам дворогосподарств, де утримують поголів'я свиней, все ж дотримуватися елементарних санітарних правил. Відказатися від згодовування тваринам харчових відходів харчових продуктів, не заносити і не заходити у тому одязі, що ви ходили десь у місті, по полю, не заходити у приміщення, де утримуються свині, не заносити із огороду необроблені, будемо говорити, кип'ятком корма. Якщо вже ви щось утримуєте, краще їх там проварити. Крім того, усім господарям варто пам'ятати, краще попередити хворобу, ніж потім рахувати збитки від її наслідків. Адже африканська чума свиней смертельна для тварин, а для людей небезпечна економічно. Зробив ремонт та викинув сміття у кущі. На жаль, такі випадки часто трапляються на вулицях Мукачева. Несвідомі громадяни через бажання зекономити на вивозі відходів чи просто через байдуже ставлення до навколишнього середовища перетворюють своє ж місто на смітник. Але в інших мукачевців питання – чому на це не реагує муніципальна поліція, на утримання якої лише цього року з бюджету міста виділили близько 8 мільйонів гривень. Тему продовжить Ірина Грабко. Відразу біля траси в районі Палану хтось влаштував собі смітник ремонтних відходів. Тут на кожному кроці можна побачити от такі от купи сміття. Черепиця, цегла, елементи дерев'яних та м'яких меблів. По кількості сміття видно, що ця місцевість припала до душі любителям залишати відходи в несанкціонованих місцях. Залишки згарища також вказують на те, що тут час від часу спалюють докази сміттєвого злочину. Якщо більшість людей викидає сміття просто посеред дороги, то є й такі мукачівці, які ретельніше приховують свій злочин і викидають сміття у малопомітні місця.
Неозброєним оком ці відходи навіть не побачити. Суцільний смітник приховує висока трава. Місцями видно сліди від коліс автомобіля та, відповідно, купи сміття. До слова, одна тільки гумова підошва розкладається близько 65 років. Відходи ж від ремонтних робіт можуть пролежати там ще більше. Такі вчинки громадян – це бажання зекономити та не платити на вивозі сміття, каже пані Наталія. Жінка неодноразово стикалася з такими ситуаціями, адже якийсь час працювала у сфері, пов'язаної з сміттєвивозом. Каже, щоб вивезти сміття з будівництва, потрібно платити та оформляти відповідні документи. Это нужно идти, заключать договор, придет машина и вывезет. Даже ставят специально ремонтные контейнера, куда конкретно ссыпается ремонтный мусор. Машина приходит и она забирает. Это нет проблем. Это безответственные люди. Вот и все. А це набережна, що веде від району Паланок до району Черемшина. Хтось залишив сміття просто посеред дороги. Мукачівці кажуть, що це наслідки проблем виховання. У нас, у всіх рождених. Вот сейчас детка раз и выбросил, и раз выбросил. И мама даже вот сейчас отцу вы можете посмотреть, как только лизанку. Даже не ремонт, будут под вікнами на первом этаже рядом мусорка и могут вынести, поставить вікна. Або с вікна окурки накидать, все, что я дуже злюся. Ну, але то я не можу людьми назвати. Вибачте, но то не люди. І курить на балконі окурок кинув. Та ще хуже, що курить кинуть. Так, понесе собі в пепельничку там, так потом висить. Ну, возмущаємося і з сусідами боремося, ну, то не виховання. Боремося, там говоримо, замечаннями робимо, тому що убираємо самі під вікнами все. Нагадаємо, у Мукачеві працює муніципальна поліція, одна з функцій якої – дотримання правил благоустрою. На утримання муніципалів мукачевці зі своїх податків заплатили близько 8 мільйонів гривень. Стільки ця структура обходиться платникам податків міста. Тож жителі міста вважають, мають повне право вимагати належного виконання своєї роботи від муніципалів. На ремонт дороги Велике Кум'яте-Вилок оголосили тендер. 10 липня закінчується термін подання тендерних пропозицій на поточний середній ремонт цього автошляху загального користування місцевого значення. Розмір бюджетного призначення за кошторисом – 30 мільйонів 391 тисяча. Після подання тендерних пропозицій відбудеться аукціон, який визначить підрядника. Завершується проєктування нової автомагістралі на Закарпатті, що стане головним автомобільним коридором між Україною та Угорщиною. У Державному агентстві автомобільних доріг України провели нараду щодо проєкту будівництва нової швидкісної дороги від українсько-угорського кордону до Мукачева. Автошлях поєднає угорський автобан М3 з українською автомобільною дорогою М06 та зробить більш зручним транспортне сполучення між Україною та Європою, зніме навантаження з контрольно-пропускних пунктів Чоп-Загонь та Лужанка-Берег-Шурань, на які наразі припадає основна частина вантажних автомобільних перевезень. У місці перетину кордону буде збудовано новий КПП «Дида». Протяжність дороги становитиме більше ніж 20,5 кілометрів. На початку року пам'ятка архітектури національного значення Невицький замок отримала шанс на реставрацію та існування загалом. У рамках фінансування проєктів регіонального значення, що реалізовується за кошти, отримані від Європейського Союзу, на нього виділили більше ніж 10 мільйонів гривень. Проте до сьогодні жодні роботи не розпочали. Деталі з'ясовувала Яна Шершун. Новицький замок – справжня окраса Ужгородщини. Їдучи у сторону Перечина, неможливо його не помітити. Проте дуже довгий час пам'ятка архітектури занепадала. На початку 2018 року нарешті з'явилася надія, що його все ж таки реконструюють. Однак проєкт, який має бути завершений у кінці 2019 року, ще навіть не почали реалізовувати. Невицький замок – справжня перлина Закарпаття. Чудове місце розташування, захоплюючий вид з об'єкту, а також технологія його зведення робить твердиню по-справжньому унікальною. Задовго до сформульованого Блезом Паскалем закону будівники фортеці застосували неймовірні на той час інженерні хитрощі, що дало змогу забезпечити замок водою. Самою великою родзинкою замку, такою, що і нас шокувало, це було наявність виявлення водогону безпосередньо в Невицький замок і, зокрема, в зовнішній замковий рів. Водогону, вода по якому йшла знизу вверх,
З'ясовано час порушення цього водогону. Це середина 15 століття. Археологічні розкопки, які тут проводили не один рік, підтвердили унікальність фортеці. І саме ці знахідки, а також робота волонтерів, які власними силами не один рік рятували об'єкт від занепаду, сприяли тому, що на проект реконструкції звернули увагу. На реставраційні роботи було виділено більше 11 мільйонів гривень. 10 мільйонів 700 тисяч повинно було надійти з державного бюджету в рамках фінансування проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовуватися за рахунок коштів, отриманих від Європейського Союзу. Згідно проєкту, тут передбачено консервацію руїн замку, реставрацію центральної вежі з повною заміною покрівлі та укріпленням дерев'яних конструкцій, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін вежі, реставрацію малої вежі і ще деякі додаткові роботи. Проєкт має бути реалізований на протязі 18-19 років. Але через низки причин кошти поки що не надійшли з Міністерства регіонального розвитку. Фактично, на реалізацію цього масштабного проєкту залишилося 1,5 роки. Проте, з незрозумілих причин, справа далі обіцянок не просунулася. Під час зйомок до руїн Невицького замку підійшла група туристів. Вони вражені занедбаним станом пам'ятки архітектури. Замок дійсно масштабний, великий. Дуже жалко, що страна не виділяє ніяких фінансів на реконструкцію. То, що вже мої діти не зможуть бачити навіть в такому виді, як я це бачу. Хотілося б, щоб на це все виділялися гроші і приходити сюди почаще і бачити якісь змінення. І наскільки багато замків є в Карпатах, і всі вони убогі. Дуже жаль. Екскурсоводи також дивуються. Один із найпопулярніших туристичних об'єктів в краї і у такому стані. Серед екскурсоводів це одна із самих популярних точок на території Закарпаття. Вона дуже зручно розташована. Недалеко Ужгород, її можна разом з Ужгородом подивитись. Недалеко Перечини з лумшорськими курортами Щанами, і туди по дорозі також можна заїхати. І, само собою, завдяки цьому ми його достатньо активно використовуємо. І з мінусів тут просто, окрім самих стін, показати, на жаль, нічого. Хотілося б, щоб такі замки у нас, звісно, реконструювалися. І ще більше хотілося б, якби коло нього зробили щось на зразок середньовічного містечка, де люди би там займалися якось середньовічними, наприклад, глечики робили чи корзини плели. Наразі редакція М-студіо надіслала запит до управління культури Закарпатської ОДА, якому в оперативне управління було передано Невицький замок. Тож про причини затримки реконструкції та чи розпочнуть нарешті ремонтні роботи, ми повідомимо у наших наступних випусках. Міністерство освіти та науки планує у 2019 році автоматизувати процес жеребкування для зарахування дітей у перший клас на вільні місця. У міністерстві розповіли, що хочуть сформувати спільно з органами місцевого самоврядування міст, які будуть готові до такого проекту, реєстри, які використовуватимуться для зарахування дітей в школу. Їхнє створення передбачає, що принцип територіальної доступності зберігатиметься, тобто право гарантованого місця у школі матимуть діти, що проживають на території обслуговування закладу. В системі буде зашитий механізм автоматизованого жеребкування, пояснюють УМОН. Створення відповідних реєстрів передбачено новим законом про освіту, який ухвалили 5 вересня 2017 року. На лаві підсудних – житель Хущини, який продав більше 39 грамів канабісу. Затримали чоловіка-правоохоронця під час проведення оперативної закупки наркотика. Підозрюваному висунули обвинувачення за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут особливо небезпечних наркотичних засобів, вчинено повторно. У селищі Ясіня, що на Рахівщині, сталося ДТП. Водій «Вольксваген», рухаючись у напрямку Квасів, не впорався із керуванням, з'їхав з дороги та в'їхав у бетонну огорожу. Після зіткнення автомобіль перекинувся. В автомобілі разом із цим чоловіком перебував пасажир, теж мешканець Ясіня, 35-річний. Внаслідок ДТП і водій, і пасажир загинули на місці. Автомобіль поміщено на спецмайданчик Рахівського відділу поліції, і по цій справі проводиться перевірка. Правоохоронці закликають усіх водіїв бути максимально обачними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.
Однак, незважаючи на усі заклики правоохоронців, підвищення штрафів, водії продовжують сідати за кермо у нетверезому стані. Так, у п'яного кермувальника, якого зупинили поліцейські поблизу Сваляви, у міст алкоголю в крові в 14-ро перевищував норму. Водій БМВ рухався на трасі Київ-Чоп. Відповідно до чинного законодавства, на 34-річного чоловіка склали протокол за керування транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння. Тепер йому загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 10 200 гривень, а також позбавлення права керування на 1 рік. Літо – пора відпусток, проте не для всіх. Влітку для злодіїв стартує сезон домашніх крадіжок. Лиходії користуються відсутністю господарів будинку і скоюють злочини. Як вберегти своє майно і не стати жертвами аферистів – далі у сюжеті. Квартирні крадіжки – один з найпоширеніших видів злочинів. Як правило, збільшення активності злодіїв припадає саме на літо в сезон відпусток. Для крадіїв тоді розпочинаються справжні жнива. Наразі поліція Мукачева просить допомогти впізнати чоловіків, які можуть бути причетними до крадіжок. Останні 2-3 місяці на території Мукачева були здійснені крадіжки, до яких, ймовірно, підозрюються двоє осіб, яких зафіксували камери зовнішнього відеонагляду. Ці особи проникали до будинку, приватного будинку, шляхом або віджиму вікна, розбиття скла і викрадали золото і гроші. За усіма фактами цих злочинів відкриті провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Якщо зловмисники встановлять, їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Найчастіше користуються способом віджиму металопластикового вікна, це досить безшумний спосіб, або шляхом підбору ключа чи розбиття скла на вікні або на вхідних дверях. Найчастіше викрадають малогабаритні речі – це гроші та ювелірні вироби. Щодо того, як вберегти свою оселю від злочинців, то правоохоронці радять – скоротити до мінімуму коло осіб, які б знали про вашу відсутність вдома. Не хизуватися дорогими покупками, не економити на вхідних дверях та на якісних і надійних замках. Люди ж цими правилами не нехтують. Найкращий спосіб берегти свою домівку, я думаю, це ніколи не розказувати про свої статки, своє майно, що ви маєте, а в тому разі, якщо ви хочете себе берегти, є такий можливий спосіб ставити сигналізації, найкраще такі відеоспостереження, тобто хоча б якась ймовірність того буде, що ви можете простерегти за тим, що відбувається. І якщо це є перший поверх, досить таким ефективним є ставити решітки. Ну, я думаю, сигналізацію потрібно. А другого варіанту, якого ще я більше не знаю. І я нікуди не відлучаюся, всі вдома. Ну, якщо не один, то дідо, якщо не він, то я вдома, діти. Правоохоронці кажуть, всі замки зламуються. Різниця полягає лише в часі та кількості шуму. Півхвилини, а може швидше. Все залежить від складності замка самого та двері, в яких він встановлений. Якщо це металева дверь або броньована, то, звичайно, це зробити набагато складніше, ніж дерев'яні двері. Також закликають при можливості встановити сигналізацію. Отримуємо сигнал тривоги, захороняємо об'єкт, тривожна кнопка сповіщення, передається пультом цивільного спостереження поліції охорони, після чого найкоротший шлях до 5 хвилин, прибуваємо на об'єкт і відпрацьовуємо. Підходимо до об'єкта, огляд території, дивимося, якщо злом або інші якісь пошкодження, заходимо внутрі. Якщо є грабіжник, затримуємо, доставляємо міськвідділ для подальшого прийняття рішення. Нагадують і про порядок дій, якщо ви побували вдома і побачили сліди непроханих гостей. Взламані двері чи вікна, перекинуті речі у будинку. Перше, що потрібно зробити – викликати слідчу оперативну групу, зателефонувавши на лінію 102. І нічого не чіпати, щоб зберегти сліди. Також зазначають, що чим швидше ви повідомите до поліції про злочин, тим більша ймовірність, що грабіжників знайдуть. Можливість відстоювати та захищати свої права повинна мати кожна людина, навіть якщо вона знаходиться під вартою. Саме з метою вивчення проблем осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, представник Уповноваженого з прав людини у Закарпатській області провела прийом громадян в Ужгороді. Діана Швардак в установі виконання покарань номер 9 по черзі вислухала усіх охочих. На що скаржилися ув'язнені – дивіться у сюжеті.
Це пан Ігор Кримчанин, житель міста Ялта, довічно ув'язнений, який відбуває строк в Ужгороді в установі виконання покарань номер 9. Чоловік роками не може отримати матеріали справи у зв'язку з анексією Криму Росією та війною на сході України. Під час затримання, розумієте, нарушені права. Мене було... Тобто ви вважаєте, що порушено ваше право? Пишіть звернення, я буду відсилати на Київ, будемо просити. А це пан Борис, львів'янин, довічно ув'язнений, задоволений умовами перебування в Ужгороді, адже каже, у порівнянні з минулим місцем тут відчув себе людиною. Проте чоловік хоче звернутися з проханням перегляду терміну покарання у бік зменшення або, хоча б, переведення на більш м'які умови ув'язнення, але не знає до кого і як це оформити юридично. Я на пожизненно і я через тут буду сидіти довго. Понимаете? И для меня, к примеру, они стараются сделать все условия, чтобы, естественно, я не жаловался. То есть, возможно, где-то они, допустим, по закону, то, что нам положено, возможно, они по закону, например, положено после 15 лет, там вышел же закон когда-то, там не так уж и давно, что они будут пересматривать после 15 лет, куда-то переводить на более мягкий режим. Питання є по поводу законів, по поводу пожизненного. Є ли якийсь шанс, що будуть пересматривати, зняти пожизненне, допустим, з таких, у кого такі не стільки, як говориться, там не маніачні якісь дії. А це довічно ув'язнений пан Олександр не погоджується з вироком суду. Скарги є на те, що вже 11-й год сижу на пожизненном заключении за преступление, которое не совершал. Чоловік каже, звертався письмово до безоплатної вторинної правової допомоги, аби надали консультацію про можливість перегляду справи та безкоштовного адвоката для представництва його інтересів у суді. Проте відповіді не отримав, тому й вирішив звернутися до уповноваженого з прав людини. Таким правом вирішила скористатися і пані Оксана. Виявляється, жінка, матір трьох дітей, вже півроку очікує засідання апеляційного суду, аби вийти під заставу. Я не маю права вийти під заставу. У мене вирок не зайшов, а в чому проблема? Не знаю, прокуратура. Прокуратура написала бумагу, сейчас покажу вам, что пускай решает апелляционный суд. Апелляционный суд ухвалу подавался, адвокат подал еще в том году. До сих пор не разглядели. Прийом громадян в установі виконання покарань номер 9 тривав понад 3 години, поки не вислухали усіх бажаючих звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Наше основне завдання – почути кожного, незалежно від того, де людина перебуває. Засуджені радо йдуть на прийом громадян, на консультації, адже рівень правової освіти, на жаль, бажає кращого в місцях позбавлення волі. Письмові звернення засуджених оформлено відповідним чином. Наступний крок – розгляд та за необхідності відкриття проваджень. Третина українців вважає, що в країні немає свободи слова, натомість 55% громадян переконані, що в нас свобода слова є. Про це йдеться в дослідженні Київського міжнародного інституту соціології на замовленні Національної спілки журналістів України та громадської організації «Інформаційна безпека». 10,5% опитуваних не змогли дати відповідь. Зазначається, що нинішній рівень свободи слова в Україні, на думку учасників опитування, майже відповідає рівню 2013 року. Святкові заходи відбулися із нагоди Дня журналіста. В обласному центрі Закарпаття журналістську спільноту привітали із професійним святом керівники краю. Я вас хочу привітати з професійним святом. Побажати вам, ну що побажати журналістам? Гострого пера, слова такого, щоб воно складувалося і було зрозуміло всім вашим читачам, телеглядачам, і успіхів в роботі. Щоб ніколи сумні звістки не приходили до ваших домівок, і для того, щоб ви мали відзнаки, для того, щоб ви вас визнавали, щоб у вас були хороші приводи для інформаційних публікацій. У підсумку грамотами та подяками обласної адміністрації та ради були нагороджені за рішенням конкурсної комісії кращі журналісти телебачення, радіо, а також друкованих та інтернет-видань. Крім цього, свої нагороди отримали медійники у номінаціях «Кращий телерадіожурналіст», «Журналіст друкованого засобу масової інформації», «Інтернет-видання». Насамкінець присутні таємним голосуванням визначили найкращого журналіста Закарпаття. Цьогоріч ним став Сергій Федака.
Закарпатська обласна рада профспілок підбила підсумки обласного конкурсу на краще висвітлення діяльності профспілкових організацій у засобах масової інформації. Захід проходить уже 10-й рік поспіль та приурочений до відзначення Дня журналіста. Дні святкування професійного свята Дня журналіста проводимо таку зустріч, на якій підводимо нас оголошений огляд конкурс на краще висвітлення профспілкової діяльності наших профспілкових організацій, нашу профспілкову тематику. І сьогодні ми зібрали кращих журналістів нашої області. Під час засідання керівництво облпрофради нагородило почесними грамотами більше 30 журналістів краю за активну участь в обласному конкурсі на краще висвітлення профспілкової тематики в засобах масової інформації та з нагоди Дня журналіста. Знай наших. Ужгородець виборов перше місце на змаганнях із повітряної акробатики та пілону Pole Universe 2018. Ерік Галамбо у своїй віковій категорії набрав 81 бал. Це вже не перша перемога спортсмена. У березні він виборов першість на всеукраїнських змаганнях у Кривому Розі, а у 2015 році став чемпіоном України. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у суботньому випуску часу, дізнайтеся далі. Змагання із гандболом. У Тячеві зібралися спортсмени з різних куточків країни. Збереження повноцінної родини. В Ужгороді відбувся форум сім'ї. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. В студії працювала Олександра Балох. До зустрічі!